Знай наших! Команда учнів 31-ї школи міста Миколаєва виграла фінал всеукраїнської спортивної військово-патріотичної гри «Зірниця». Переможців та учасників змагань вітав міністр освіти та науки України Дмитро Табачник. 20 вересня біля меморіалу героям-мальшанцям людно. Сюди з'їхалися дітлахи з усієї України, учасники фінальних змагань спортивної військово-патріотичної гри «Зірниця». Всього 31 команда. Перед початком урочистостей миколаївські міліціонери демонструють техніку, озброєння, розповідають про свою роботу. Найбільшу увагу привертають співробітники експертно-криміналістичного центру при обласному УВС. В данном случае представлена коллекция изъятого оружия с мест раскрытых, нераскрытых преступлений. То есть то оружие, которое проходило по уголовным делам. То есть и по решению суда мы формируем свою коллекцию. Просто интересно, да. Не для того, чтобы потом дома изготовить такое же. Просто интересно посмотреть, никогда не видели настоящие пистолеты. Популярна серед школярів радянської епохи спортивна військово-патріотична гра «Зірниця» незалежній Україні відродилася 3,5 роки тому. Якщо в 2012-му в ній взяло участь 200 тисяч школярів, то в 2013-му більше 300. Учасники цьогорічного фіналу в захваті від змагань. Соревнования очень понравились, все прошло на высоком уровне, все хорошо. Особенно понравилась военно-десантная полоса препятствий десант, все было неожиданно. Учасників та переможців фіналу «Зірниці» вітали міністр науки та освіти України Дмитро Табачник, представники військового і міліцейського міністерств, а також керівники Миколаєва та області. Ця земля, ця країна належить вам. І я хотів би, щоб на цьому святому місці ми пам'ятали, що завдяки героям-мальшанцям, вашим дідусям і прадідусям на нашій землі 70 років не було війни. І якщо ви будете вміти захищати батьківщину, будете володіти військово-патріотичними навичками, ще 70 і 70 років по 70 на цій землі не буде війни. Сьогодні ми хочемо виховувати наших дітей, нашу молодь спортивними. Ми хочемо, щоб вони були дійсно патріотами своєї держави. Багато чого робиться на теренах нашої незалежної держави. Сьогодні тільки в Миколаївській області планується відкриття кількох нових стадіонів для нашої молоді. Я знаю, що такі проекти реалізуються во всій нашій державі. Фінал «Зірниці» на миколаївській землі для нашої команди учнів 31-ї школи став щасливим. Увірвавшись минулого року до десятки кращих, цьогоріч миколаївці впевнено виграли змагання. Переможний кубок та медалі отримали особисто від головного освітянина України Дмитра Табачника. Від губернатора Миколи Круглова кожному члену команди дісталося по планшету. Міськрада переможців нагородила телевізором. Больше всего упорства и, конечно же, сила воли. Здесь выявлялась каждая, у каждого человека выявлялся свой характер, потому что было тяжело, конечно. Но видите, к чему вот как бы характер приводит к победе. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».